Прийшла в обмінник за валютою, а пішла і без валюти, і без гривні. Я даю 1000 доларів. Буквально секунди 3 закриваються кошти. Обмінники-одноденки. Як просто на очах у всіх розчиняються пункти обміну валюти з вашими грошима. Як не стати жертвою аферистів і вчасно зрозуміти, що тебе дурять? Я ложу в кармашек, а вам даю денежку. І 100 євро у мене в кармані. Викриття схем шахраїв дивіться просто за мить. На вигляд – звичайнісінький кіоск з обміну валют. Таких, як цей, в Україні тисячі. Великими літерами написано «Обмін валют», всередині – відеокамера, на стінах – дозвільні документи на роботу. Вони з'являються на кілька днів і вмить зникають. Саме на таких мінял аферистів натрапила киянка Ірина. Я даю 1000 доларів. Буквально секунди 3 закривається окошко переді мною. Я стучала раз, два. Ніхто не відкриває. Оголошення про купівлю валюти у псевдообміннику Ірина знайшла в інтернеті зі значно вигіднішим курсом. Як виявилося, зловмисники орендували кіоск на одному зі столичних базарів лише на 4 дні. Їхні сусіди навіть не знали про це відкриття. Приміщення побудовано так, що одразу й не побачиш. З обох боків кіоску є виходи на вулицю. Одним із них і скористався шахрай з грошима Ірини у руках. Такі випадки не поодинокі останнім часом. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням бути обачними і обирати пункти обміну валют перевірені. В гонитві за вигідним курсом жертвами аферистів стають і люди, які погоджуються обмінювати гроші, так би мовити, з рук. Тут схема пограбувань інша. Біля обмінника велика черга, підходить людина і каже, що їй потрібно купити або ж продати, приміром, долари. Охочого відводять за куток. А далі в хід іде спритність рук шахрая. Коли я з вами починаю розмовляти, правильно? Я ці беру, ці вам даю. Все, нормально, все зроблено. А я буду пересчитувати? Ви можете пересчитувати, мене вже тут нет. А з твоїх 100 доларів у мене в кармані. І хоч я знала, що це експеримент, одразу і не помітила, як мене обібрали до нитки. Однак, якщо у вас просто забрали гроші, вам ще пощастило. Найчастіше шахраї не гають час на вивчення фокусів і валюту відбирають силою. Та навіть якщо ви вирішили поміняти крупну суму в офіційному обміннику, стережіться. За ними часто стежать грабіжники. Наприклад, у травні цього року у Києві біля обмінника побили і пограбували чоловіка, який щойно поміняв там 2 мільйони гривень. Однак найбільша небезпека, яка підстерігає вас при обміні валют – фальшиві гроші. В Україні нині справжній бум щодо підробок. Чаще всего подделывают банкноты меньшим номиналом. По одной простой причине, потому что их легче и проще отдать на руки. И у людей не возникает, как правило, подозрения, да, в том, что там, проверить 50-гривневую купюру или 100-гривневую купюру. А от з рублями, доларами та євро трохи інша оборудка. Шахраї намагаються легалізувати виведені із вжитку банкноти, які завезли з окупованого Криму та зони бойових дій. Правозахисник Михайло Гулак має клієнтів з тих територій. Тож до його рук вже потрапили ці заплямовані фантики, які так і не були знищені НБУ. Ми говоримо про ту валюту, яка залишилась на окупованій території, яка була по приказу НБУ ліквідована, то есть валюта була вимазана краской, приказ не був виконан, деньги остались на окупованій території. Эти же деньги прийшли в Україну. Спеціалісти знайшли реактиви, отмили эти деньги, причому це нужна стиральна машина, в 3 підходи, потім висушуються деньги, і эта же валюта, яка якобы считается уничтоженная, она ходит по українським рукам. Ці купюри, хоч і не фальшиві, однак нелегальні. І якщо їх у вас помітять, то заберуть без жодної компенсації. Їдемо з експертом до обмінника перевірити, чи приймуть такі гроші. Касир з 10-літнім стажем Тетяна одразу помічає підставу з нашими відмитими 5 євро. Вона просто трохи дорожче, ніж розрахунок. Ось так на руці, так вона дорожча. Ну ви б прийняли таку?
Розмір фальсифікату сягнув такого обсягу, що працівники українських обмінників уже навіть офіційно поскаржилися на фальшиву валюту високої якості в НБУ. Вечером где-то уже при закрытии они обычно, знаете, так, что когда уже уставший, уже спешишь, ну да. Принес 2000 долларов. Я под лампой, я смотрю, они там сделали такими полосочками, как на евро, защиту, они, видно, трошки ошиблись. Та не помітити фальшивку легко може пересічний громадянин. Тому перш ніж взяти гроші навіть в обміннику, уважно роздивіться кожну купюру. І якщо якась викличе у вас підозри, сміливо вимагайте її поміняти. Олена Власенко, Олександр Хіміч. Ранок з Україною.